Якраз з-під завалів будинку дістали ще одне тіло загиблої жінки. Жах. Розбір завалів там триває, і там продовжує працювати наша Анжеліка Вовк. Анжеліко, розкажи, будь ласка, так, щодо от тіла, яке дістало. Вітаю, Славо. У Шевченківському районі на вулиці Сальської продовжують розбір завалів. І от щойно стало відомо, що з-під завалів цього будинку щойно деблокували тіло трьох жінок. Їх відразу ми бачили, могли побачити, як відразу їх поклали до пакетів. На жаль, вони всі загинули. І загалом на цю хвилину відомо, що тут загинуло 11 людей. І от про те ж, як відбувалися ці пошукові роботи, давайте побачимо у наступному відео. А ще годину тому тут стався обвал будинку. Під час цього інциденту там працювали рятувальники. На щастя, ніхто не постраждав. Та попри це ми бачили, що за допомогою крану рятувальні служби вирішили все ж таки частину будинку знести, щоб надалі не було аварійної ситуації. Не дай Боже, щоб знову частина будівлі не обвалилася. І от як же ж це сталося, давайте побачимо далі. У нас ще інформація, що під завалами ще можуть перебувати люди. Рятувальники продовжують аварійно-пошукові роботи саме тут. Наразі так у нас 10 загиблих. 15 хвилин тому наче виносили тіла. Вам відомо, кого саме? Тут було дві жінки. Дві жінки, вік їх встановлюється наразі. Рятувальники невпинно працюють на місці, та окрім них, сьогодні доєднуються сюди усі небайдужі, і називають вони себе солом'янськими котиками. Сюди на 11-ту годину ранку прийшло близько двох десятків людей, і це ще не все, вони планують доєднуватися протягом усього дня. І от що ж у них по планах? А саме вони хочуть допомагати розбирати завали, а також зашивати будинки і школу, яка також поруч постраждала. Детальніше про це з наступного коментаря. На сьогодні план допомагати просто рятувальникам прибирати трошки якісь невеличкі завали, якесь сміття, просто щоб хоч трошки вже щось тут прибрати. Да. Скільки сьогодні вас зібралось? Ой, сьогодні декілька десятків людей точно. І я знаю точно, що ще підійде в день, ввечері, тобто я думаю, до сотні людей точно буде. Ну і на годиннику 12-та дня. Я бачу, що тут роботи пошвабилися. Бачу, що все більше людей сюди приходять, доєднуються. Деякі з них чекають будь-якої інформації про своїх рідних чи то знайомих. А деякі ж приходять просто з власної ініціативи для того, щоб допомогти розібрати завали і просто підтримати усіх, хто постраждав внаслідок вчорашньої масованої ракетної атаки ворога. Тож, колеги, на цю хвилину все буду стежити надалі за тим, що тут буде відбуватися у Шевченківському районі столиці, а доки передаю вам слово. Дякую, рідно тобі будь. Я ще раз скажу, максимально обережною на місці розбору завалів, де подібне відбувається. От я дивлюся, бачиш, стоїть дитячий майданчик, як поєднуються, здавалося б, згадки, щось близьке до щастя і та трагедія, як воно все близько.